Зараз з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, наші вітання. Вітаю. Хочемо почати розмову із вами із інциденту, який трапився на Курщині. Там російські окупанти помилково знищили власний комплекс ППО, який, ймовірно, є північно-корейською системою. Понг М-2020, поправте мене, якщо я помилився в назві, але не суть. Власне, про цей випадок свідчить наявність на цих ЗРК на озброєнні Російської Федерації. Що ви можете про це сказати? Наскільки от такий friendly fire, він зараз розповсюджений, враховуючи, можливо, плутанину в номенклатурі техніки і взагалі ось північно-корейські зразки? Наскільки вони можуть вплинути на хід бойових дій там, на Курщині? Ну, знов-таки ми кажемо про систему ЗРК, яка передбачає перехоплення і захист з боку повітряного простору, тобто від нападу повітряного. Тобто зрозуміло, що Корея, перебросивши КНДР, перебросивши свої війська, скоріш за все, і забезпечили їх певним засобами озброєння. І, безумовно, система протиповітряної оборони передбачала би таку зброю, тому що давайте подивимось в реалії, і ми бачимо, що насправді Російська Федерація не здатна захистити навіть 40% своїх стратегічно важливих об'єктів, тому що підтвердження сьогоднішня масована атака по території Російської Федерації. Тому, безумовно, КНДР передбачали передачу зі своїми військовими, мабуть, якісь із систем протиповітряної оборони. З врахування цієї системи тут треба зазначити, що це система малої дальності, тобто вона закриває на відстані до 200 кілометрів, але тим не менш це суттєве посилення захисту території Російської Федерації. Наскільки яку велику кількість можуть передати КНДР до Російської Федерації, невідомо, тому що треба розуміти, що це високотехнологічне озброєння, яке передбачає застосування засобів радіолокації, чіткого аналізу, обчислювання, наприклад, вирахування тієї ж самої точки зустрічі з ціллю, яку треба знищувати. Тобто ми кажемо про високотехнологічні комп'ютери і озброєння, яке використовується для цих засобів. Тому знов-таки треба зрозуміти, що в будь-якому випадку факт friendly fire підтверджує відсутність чіткої комунікації між підрозділами Збройних сил КНДР і Російської Федерації. Тобто тут ми кажемо про те, що немає чіткої об'єднання в роботі. Ну і знов-таки треба не забувати, що Росія на Курщині знов-таки працює по принципу вижженої землі, тобто коли закидають і кабами, закидають будь-яким озброєнням, отримавши певну інформацію, що, наприклад, в тому секторі можуть знаходитися українські військовослужбовці. Знов-таки, це війна не позиційна, то це теж треба брати до уваги, що в будь-який момент на певних секторах можуть з'являтися українські сили, які зможуть завдавати удари по певних об'єктах з боку Російської Федерації. 14 січня виповнюється рік, як Сили оборони збили над акваторією Азовського моря російський літак А-50, також підбили Іл-22, збили також ще А-50. У нас є також нещодавній успішний приклад того, як морський дрон Магура збив вертоліт. Як ви взагалі оцінюєте наші військові успіхи по збиттю ворожої авіації? Ми прогресуємо в цьому питанні? Ну, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми з огляду на весь час повномасштабного вторгнення, то Україна здійснювала доволі потужні удари по російській авіації. Це і вперше в світі, коли були знищені системи дальнього радіолокаційного виявлення, це ми кажемо про літаки А-50. Знову-таки треба пригадати, що в 23-му році, там за один місяць, ми спромоглися знищити таку кількість Су-34, які Росія будувала протягом 5 років. Тобто ми кажемо про те, що в принципі перехоплення були доволі потужні. Знову-таки треба розуміти, що позбавивши очей Російську Федерацію, тобто за рахунок знищення цих літаків А-50, Україна не зупинилась на цьому і далі продовжує бити по виробничих потужностях того ж самого заводу Берієва в Таганрозі, який займається, в принципі, випуском обладнання для літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що дедалі більше і складніше рішення ми знаходимо. Це, якщо ми кажемо про застосування засобів ураження
з морських дронів, тобто про використання ракет повітря-повітря для ударів по гелікоптерах, які вишукували наші морські дрони. Тому знов таки є куди рухатися, є що розвивати, тому що дедалі більше ми будемо стикатися з потребою створення безпілотних систем, які будуть модульного типу, коли ми зможемо підкріплювати будь-які засоби ураження або будь-які системи на наші безпілотники. Але тим не менше, повертаючись до питання щодо річниці ураження, знов таки хочу зазначити, що за цю війну Україна суттєво вдарила і по іміджу, і по можливостях Російської Федерації. А от що стосується ось цієї дальньої радіолокаційної можливості та Росії відстежувати і контролювати, ну скажімо, і наземні сили, і авіацію, А-50, вони перестали їх застосовувати поблизу повітряного простору України чи ні? Чи у них ще є в наявності літаки здатні відстежувати, що робиться у нас у нашому просторі? Треба зрозуміти, що наявні літаки, які залишилися в Російській Федерації, вони не підходять під умови сучасної війни. Тобто ми кажемо про ці потреби, які використовувалися оновленими літаками А-50, а ті, які залишились на озброєнні, які можуть використовуватися, вони не відповідають вимогам сучасної війни. Знову таки, давайте пригадаємо, що Росія активно хизувалася щодо створення літака А-100, який планували запустити в експлуатацію, долучити до моніторингу повітряного простору України. Але, повторюсь, удари по території Російської Федерації по заводу Берієво унеможливують ці спромоги росіян. Що ж, дякуємо вам за коментарі і за те, що долучилися до ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил в резерві, був з нами на зв'язку.